Сьогодні мова зайшла про дуже важливих людей у нашому житті. Захисників батьківщини, військовослужбовців. Вони мають свої закони, дотримуються певних норм, а ще повинні відповідно одягатися. Який же він? Дрес-код військового, а точніше форма. Про це розповім вам я, Єва Моругова. Не перемикайте. Чоловік завжди був, є і буде воїном. Це доведено і не обговорюється. Саме тому все, що пов'язане з військом, викликає у чоловіків зацікавлення. Та й деякі жінки полюбляють одяг у стилі мілітарі, тобто військовий одяг. Камуфляж займає не останнє місце і у сучасній моді. Та крім цього, такий одяг ще й дуже зручний у повсякденному житті. Також камуфляж дуже популярний серед мисливців та рибалок. Адже якщо він підібраний правильно, то робить людину невидимою на фоні дикої природи. Та якщо мисливці та рибалки можуть обирати собі одяг, то у військових все строго визначено заздалегідь. І на кожну подію своя форма одягу. Її поділяють на парадну, парадну-вихідну, повсякденну, польову та робочу. До того ж, кожна з них буває літня та зимова. Ну що ж, почнемо зі святкової, тобто парадної форми одягу. Військові одягають кашкети з околом малинового кольору, парадно-вихідний мундир, брюки кольору полину, білу сорочку та галстук такого ж забарвлення, як штани. Ну а чорні черевики завершують образ. На мундирі парадної форми носять ордени, медалі та нагрудні знаки чи стрічки. Зимовий варіант такої форми, звісно ж, утеплений. Всім відома шапка-вушанка, зимове пальто кольору хакі, мундир та брюки. Біла сорочка із галстуком у тон верхнього одягу, рукавички та білий шарф. Мовою військових це кашне. Та якщо для нас повсякденна форма – це джинси чи шорти із футболкою, то у військових усе інакше. Вони одягають кашкети з малиновою смужкою, кітель та брюки кольору полину, сорочку та галстук такого ж кольору та чорні черевики. Взимку повсякденний стиль виглядає так – шапка-вушанка для звичайного військового та шапка-вушанка з каракулю для полковників. Далі пальто, під ним повсякденний кітель та штани у тон, черевики, рукавиці та шарф. Ну і всім нам відома польова форма. Насамперед вона має бути зручна, адже розрахована для особливих завдань. Це кашкет, куртка, штани. Усе камуфляжного кольору для хорошого маскування. Черевики з високими берцями та шкіряний пояс. Зимова форма виглядає так само, тільки усе утеплене. У формі одягу військових є і свої заборони. До прикладу, їм не можна носити сітчасті та яскраві сумки. Не можна одночасно поєднувати військову форму із цивільним одягом. Не дозволяється одягати підкомірці інших кольорів, окрім білого. А також предмети військової форми одягу, спорядження і військові знаки розрізнення змінених або не встановлених зразків. Одним словом, все дуже серйозно та чітко за статутом. Як бачите, дисципліна для військових полягає не лише у виконанні завдань чи побуті, а й в одязі. Ну ось і все, мій сюжет добігає кінця. І я вітаю усіх захисників вітчизни зі святом. А нам усім бажаю миру та спокою. З вами була я, Єва Моругова. Па-па!